Вітаю, друзі! Я Віталій Гарнов, і сьогодні поговоримо про те, що не так з чемпіонатом світу з футболу в Катарі. В цьому випуску буде про те, чому чемпіонат світу в Катарі – це не про спорт, а про політику та хабарі космічних масштабів. Розкажу про те, як закрили очі на загибель тисяч трудових мігрантів під час будівництва стадіонів. Також поясню, чому ЛГБТ-вболівальникам на ЧС не раді, а жінкам з інших країн видають рекомендації, як правильно вдягатися та як правильно себе вести. Про це та багато іншого в цьому випуску. Перш ніж почнемо, підтримуйте розвиток україномовного YouTube, підпишіться на мій канал. Так нас стане більше. Поїхали! Чемпіонат світу з футболу у Катарі розпочався 20 листопада. Він перший в історії, який проходить у країні Близького Сходу. Тут мусульманський світ диктує свої правила. Ця історія про імідж, хабарі та політику. Я люблю футбол, тож не можу не сказати трохи про свої враження на самому початку. Через десятки обмежень від культурних до релігійних, велика частина вболівальників просто відмовилась їхати на чемпіонат світу. А ось місцевим футбол, в принципі, здається взагалі не дуже цікавий. Що ж зробили шейхи? Щоби не осоромитись пустими трибунами, в перший день Катар найняв людей переважно з Пакистану і платив їм за створення картинки щасливих вболівальників з Європи. І не тільки. Ось так це виглядало. Не встигли перші гравці вийти на поле в матчі відкритій між Катаром і Еквадором, як виявилось, що Катар, ймовірно, завчасно дав більше 7 мільйонів доларів своїм суперникам, аби ті програли. Лише розголос скандалу завадив оборудці. Тож на цьому вже можна закривати тему про футбол і чесну гру в цілому. Далі більше. Давайте я вам поясню, з чого все починалося і чому 7 мільйонів доларів хабарями – це лише крапля в морі. 12 років тому FIFA оголосила, що чемпіонат світу 2018 року пройде в Росії, а чемпіонат світу 2022 – у Катарі. To organize the 2022 FIFA World Cup is Qatar. Розмови про хабарі почалися одразу, бо чемпіонат 2022-го претендували провести в себе більш підготовлені до нього США та Австралія. 2 роки тривали розслідування про те, що Катар міг дати хабарі футбольним чиновникам, зрештою звинувачення зняли. Але насправді і досі є питання до головних у 2010 році босів футбольного світу. Президента FIFA Зеппа Блаттера і керівника УЄФА Мішеля Платіні. Їх відсторонили насправді за отримання сумнівних грошей. А у недавньому інтерв'ю Блаттер все ж зізнався, що чемпіонат світу 2022-го мав дійсно пройти у США. Але француз Платіні наполягав на Катарі. Блаттер звернув увагу, що після перемоги заявки Катару ця країна уклала з Францією величезну угоду про постачання зброї. Через рік після голосування за вибір господаря, Катарський суверенний фонд за 2 мільярда доларів купив один із головних футбольних клубів Франції – ПСЖ. І знаєте, так співпало, що це улюблений клуб Ніколя Саркозі, який тоді був президентом країни. Ну що ж, друзі, як там кажуть, футбол поза політикою. Ага, звісно. Чемпіонат світу в Катарі – це також про нівелювання прав людини. Поясню. За кілька тижнів до старту турніру журнал Time випустив величезний матеріал про те, що Катар за 12 років побудував 7 стадіонів, новий аеропорт, систему метро, дороги та близько сотні готелів. Навколо арени, де пройде фінал, фактично побудували ціле нове місто. Звучить круто, але є важливі поправки. Всі ці надшвидкі проекти реалізовувались руками 2 мільйонів трудових мігрантів, тисячі з яких просто загинули через рекордну спеку. Будівельний бум в одному з найспекотніших місць на планеті тривав більше 10 років. Катар поклався на робітників, які були готові працювати за будь-яких умов. Це переважно трудові мігранти з Непалу, Індії та Бангладешу. Тисячі цих робітників загинули.
Друзі, це вам нічого не нагадує? Радянські мегапроекти з будівництва. Неважливо, скільки людей загине в процесі, головне – зробити красиво. Як цього хоче вождь або шейх в цьому випадку. Як я вже казав, Катар – це країна суворих ісламських законів. Всі вболівальники мають рахуватися з такими правилами. Під забороною – алкоголь, ЛГБТ, відкриті частини жіночого тіла, лайки, неповага до мечетей, гучна музика та звуки, побачення, фотографування людей без їхнього дозволу на вулицях і ще багато іншого. Ну і трохи бази. В цій країні чоловік і жінка не рівні, а за одностатеві стосунки можна отримати реальний термін. Але для справедливості зазначу, аби не відлякати світ, влада Катару запевняє, що вони не проти одностатевих стосунків серед вболівальників, які проїдуть на матчі, і обіцяють, що поліція не переслідуватиме їх. Вони лише просять утриматись від публічної демонстрації почуттів. Знаєте, попри протиріччя демократичним цінностям, національні збірні не відмовились від участі в такому чемпіонаті. Але ось, наприклад, збірна Німеччини відправила своїх гравців до Катару на літаку, розфарбованому у кольорах ЛГБТ-спільноти. У підсумку влада Катару відмовила йому приземлені через начебто пропаганду, тож літак сів у сусідньому Омені. А ще капітани збірних Англії, Бельгії, Данії, Франції та ще деяких інших в знак протесту планували виходити на поле з райдужними пов'язками. Але через тиск FIFA це рішення вирішили змінити, який я роблю висновок для себе. FIFA і досі є тотальним органом в футболі, а великі гроші шейхів можуть зробити будь-яку збірну більш м'якою в своїх принципах. Така річ, на жаль чи на щастя, українська збірна на цей чемпіонат світу не потрапила. Але ось війна в Україні серйозно вплинула на багато речей. Ще на стадії стикових матчів на чемпіонат світу не допустили збірну Росії. Прекрасно. Через агресію проти України. Потенційні суперники – збірна Польщі, Чехії та Швеції – зробили заяви, що навіть ціною неучасті у чемпіонаті вони не стали би грати з росіянами. І це дуже сміливо і правильне рішення. Перед самим стартом вели вимоги і про усунення Ірану через постачання бойових дронів до Росії та через придушення протестів за права жінок. Але історія нічим не закінчилась. Давайте підведемо якісь підсумки. Чемпіонат світу у Катарі вже став найдорожчим. На нього витратили за приблизною оцінкою більше 200 мільярдів доларів, а можливо і більше. До прикладу, два попередніх чемпіонати в Бразилії та РФ коштували менше 15 мільярдів. І тут виникає головне питання. Якщо ти витрачаєш 200 мільярдів, що ти хочеш отримати за такі гроші? Точніше кажучи, що хотіли отримати шейхи? Знаєте, як і для Китаю з Олімпійськими іграми, для Катару чемпіонат світу 22-го у першу чергу це задоволення власних політичних амбіцій. Також це створення позитивного іміджу на тлі постійної критики щодо порушення прав людини у їх країні. Тому, як і Пекін з Олімпійськими іграми, Доха не пошкодувала на це коштів. Тож для вас в мене єдиний висновок. Політика, вона скрізь і особливо в спорті. Що ж, друзі, якщо вам було цікаво, підпишіться, тисніть лайк та залишайте коменти. Розвиваємо український YouTube разом. Я Віталій Гарнов. Бережіть себе та любіть Україну.